Федору Гігодині ночі сьогодні придумували бюджетні жарти з приводу Євробачення в Україні наступному році. Наші хлопці, в принципі, технічну частину отримали великий прогрес, який ви можете спостерігати тут. Тобто ми вже бачимо реалізацію стріму онлайн, у нас є невеличка затримка, тобто, в принципі, все це потім допилюється, удосконалюється і так далі. З приводу вчорашнього фідбеку ми побачили основне питання з приводу фінансування монетизації. У нас вже є, ми залишились в тій ж концепції краудсорсингу і краудфандингу для цього всього. Але відповідаючи на питання, яке було поставлено Катериною, її зараз немає, з приводу того, чому саме на нашій платформі, у нас також вже є декілька варіантів, які ми обговоримо і дамо на фінальному. На фінальній презентації. Тобто зараз ми вже бачимо прототип, у нас вже є онлайн-стрімінг. Якщо я зараз помашу ручкою, я машу ручкою, так? От зараз посмотримо, яка у нас задержка. Технічно це через те, що використовується віртуальний сервер з дуже маленькими потужностями, не клауд ніякий, тому просто те, що було вночі, на тому і зробили. Окей, так. От я зараз починаю махати руками, зараз ми бачимо задержку порядка 7 секунд. 15. 15 даже? А почему так много? Ну сервер слабый. Да, потому что сделано на том железе, которое было прямо сейчас. Ок. Ну и плюс, грубо кажучи, це прототип, и робилось це дуже-дуже маленький строк. Тому у будь-якому випадку це не рішення того, що це аплікація, яка робиться там на колінці за 2 години. Ну ясно. Тому так. Коротше, ви вже добігли до прототипування, причому навіть технічного. Бізнес-модель як-то міняли, устраивали, оставили краудфандинг, краудсорсинг. Але додали просто відповідачі на питання про залучення авторів. Там чому б не гейміфікація авторів? Тобто ми додали таку думку, ми її доведемо до якогось логічного кінця і презентуємо її по 3 годині. Так. Очень быстро вопросы менторов в комментарии. Прекрасно, полетели дальше.